Кримський скандал з сином чеського прем'єра набирає обертів. Андрей Бабіш-молодший заявив про те, що торік його силою вивезли до Криму, щоб не дати свідчити проти батька у справі про махінації з коштами Євросоюзу, а саме у незаконному привласненні 2 мільйонів євро. Прем'єр Чехії Андрей Бабіш у свою чергу все спростовує, каже, син психічно хворий і все це наклеп. Тим часом депутати парламенту розглядають можливість відставки чинного глави уряду. Чим все це може закінчитися і які наслідки можуть бути, дивіться далі ексклюзивно з Праги. Це відео чеських журналістів-розслідувачів «Сезнам справи». У ньому фігурує Андрій Бабіш-молодший, який розповідає, що торік людина його батька Петро Протопопов силою вивез його до окупованого Криму, аби той не свідчив у справі проти Бабіша-старшого щодо махінації з коштами ЄС. Я був шокований, що мене відвезли до Криму, що я був в Україні, в Криму. Протопопов має російське коріння, він вкрай проросійський. Якийсь час він утримував мене в Москві, потім відвіз до окупованого Криму, спочатку в Севастополь, потім в Ялту. Мені було неприємно там бути. Бабіш-молодший стверджує, що згодом йому вдалося втекти від Протопопова. І зараз він живе у Швейцарії з матір'ю. Прем'єр-міністр Чехії Андрій Бабіш не заперечує, що син бував у Криму, але насильницьке вивезення відкидає, аби сховати на тлі корупційного скандалу. Мій син психічно хвора людина. Він приймає ліки, повинен бути під наглядом і живе з матір'ю в Швейцарії. Мого сина ніхто не викрадав, він виїхав з Чехії добровільно. Я спростовую цю маніпуляцію. Чеський політаналітик Павло Гавлічик вважає, що прем'єр Бабіш міг доручити Протопопову вирішити проблему з сином, проте куди саме той його повіз, Бабіш, скоріш за все, не знав. Прем'єр-міністр Чеської Республіки мог об этом знать, но я не уверен, что вот это так было. Потому что, во-первых, я думаю, когда он бы знал об ситуации в Крыму, что там происходит, какая там ужасная ситуация с правами человека, что там постоянно и очень активно выступают российские службы и так дальше, я не уверен, что он хотел бы для его сына такое будущее. Російський політолог Іван Преображенський, який після анексії Криму переїхав з Москви до Праги, навпаки вважає, що окупований Росією півострів обраний не випадково. Аннексированная территория была выбрана как наиболее, скажем так, туманная с правовой точки зрения. Нет, то есть, если бы возник скандал, можно себе представить, как чешская полиция взаимодействовала бы с коллегами в Москве. Чехия не признает аннексии Крыма Российской Федерации. Она должна была бы взаимодействовать с украинскими правоохранительными органами, то есть не получить никакого доступа к Андрею Бабишу-младшему по определению. Сенат Чехії таки прийняв резолюцію з закликом до прем'єр-міністра Андрія Бабіша піти у відставку. Чеський аналітик Роман Маца вважає, що відставка уряду Бабіша не найкращий варіант для Чехії, бо тоді уся влада дістанеться одіозному та проросійському президенту Мілошу Земану. Если правительство идет отставку, президент принимает эту демиссию правительства. Правительство, что у нас сейчас, оно про западное, про НАТО, Европейский Союз. И если будет другое правительство, которое будет из офиса президента Чешской Республики, то я очень боюсь за это, что будет, потому что знаем его прокремлевские взгляды. Бабіш-молодший разом із батьком та кількома іншими членами родини фігурують у так званій справі «Гнізда лелеки» щодо махінації з коштами ЄС. У 2008 році родина Бабіша викупила старовинний маєток, який вирішила переобладнати у люксовий конференц-центр «Гніздо лелеки». Суму реконструкції оцінили у 350 мільйонів крон, з яких 2 мільйони євро взяли з гранту ЄС на підтримку малого бізнесу. Софія Абляєва, Заман АТР, Прага. Поки у Сенаті вимагають усунення Андрея Бабіша з посади, до завершення розслідування у справі «Гніздо лелеки», мешканці Чехії готуються висловити своє ставлення до кримського скандалу з родиною чеського прем'єра. На головній площі у Празі очікується чергова акція за відставку очільника чеського уряду. Маємо прямий зв'язок з нашим кореспондентом у Празі Софією Абляєвою. Софія, вітаємо тебе. Розкажи про ситуацію, що нині відбувається у Празі.
Вітаю. Так, дійсно, Чехія у центрі міжнародної уваги. В країні доволі гучний скандал. Син прем'єра Андрія Бабіша заявив, що його батько силоміць вивез його до окупованого Криму, аби сховати від слідства в справі щодо махінацій із дотаціями ЄС. Сам голова уряду усі ці звинувачення відкидає. Нині у Чехії розглядають ймовірність відставки уряду на чолі з Андрієм Бабішем. Сьогодні Сенат ухвалив резолюцію із закликом до Бабіша піти у відставку. Цього вимагатимуть і на масштабній акції протесту. Вона має розпочатися вже за годину на головній площі столиці. Вже встановили сцену і потроху підходять учасники акції. Зазначу, що Вацлавська площа тут у Празі вже не вперше бачить такі масштабні акції протесту. Кілька місяців тому мешканці Праги та інших міст Чехії вже вимагали відставки Андрія Бабіша. Також зазначу, що Андрій Бабіш є однією з найбагатших людей у Чехії. Йому у різні часи закидають численні фінансові махінації, цензурування медіа, тепер і викрадення власного сина. Політичні аналітики вважають, що такі вуличні страйки жодним чином не можуть вплинути на політичну ситуацію в країні. Незважаючи на це, люди активно виходять на вулиці, страйкують. На минулих акціях кількість людей сягнула десятків тисяч. Як буде сьогодні, ми побачимо вже за годину. Ми слідкуємо за перебігом подій тут у Празі і вже у наступних випусках «Заман» розкажемо більше деталей. Нагадаю, Софія Абляєва з центра Праги, де має відбутися акція за відставку чинного прем'єр-міністра.